Житомирянка Вікторія прийшла до клієнтського простору газорозподільної компанії, щоб з'ясувати, чому показники в платіжці за доставку газу відрізняються від фактичних. Жінка говорить, що сума за доставку газу значно більша за ту, яка була зазвичай. Було 79, стало 311. Це така, ну я так зрозуміла, що все ж дорожає. Я прийшла з цим розібратись. Юлія Петришина, начальниця прес-центру газорозподільні мережі України в Житомирі, каже, що різниця в показниках може бути пов'язана з тим, що їх передавали у невизначені для цього дні. Така ситуація могла бути ще в зв'язку пов'язана із тим, що невчасно були передані, на кілька днів пізніше або раніше були передані, тому що кодек газорозподільних мереж нам чітко декларує, що показники прилада обліку газу індивідуального так потрібно подавати з 1 по 5 число та фіксувати, власне, самі покази лічильника станом на 1 число. Юлія Петришина говорить, що користувачам послуг не варто панікувати. Усі збої та технічні помилки можна відкоригувати у клієнтському просторі або в телефонному режимі. Але це також можливо зробити, надіславши нам у приватні повідомлення на Фейсбук інформацію. Так, ми індивідуально консультуємо. Або на електронну адресу написати заяву там з проханням відкоригувати показники, опираючись на фактичні дані, які є на лічильнику газу. Тобто це абсолютно не проблема. Тим, хто не користується послугами газопостачання і доставки газу, бо не живе в приміщенні, також треба передавати показники лічильників, каже Юлія Петришина. І для того, щоб компанія не робила планові нарахування відповідно до чинного законодавства, якщо немає показів щомісяця, потрібно дублювати той самий показник лічильника щомісяця просто систематично, щоб ми у себе могли відмітити, що за даним особовим рахунком відсутнє споживання газу, показник не змінюється. Є також можливість написати заяву на опломбування приладів обліку газу і нарахування за, скажімо, користування послугою доступом до розподілу газу за мінімальними ставками, визначеними НКРІ. Надія Назарук, Євгенія Барвенко, Суспільне новини, Житомир.